прекрасний сорт, бульби всі вирвені, гладенькі, смакові якості відмінні, картопля стійка до вірусних захворювань, також йде на перше-друге блюдо, можна, ну, прекрасно, також м'яко-жовтий, що дуже гарно йде на ринку і взагалі в кулінарних цілях. Це ранньостиглий сорт, 55-65 днів вегетаційний період. Всі ці сорти, які я розказував, це є високоврожайні сорти з великим містом, дуже великим містом буль під корчами. Взагалі, сорти характеризуються і стійкістю до хвороб, до посухи. Ці сорти йдуть, тоді вони на перше блюдо не йдуть, вони йдуть на друге блюдо. Це на пюре. Вони розсипаються повністю, при варенні розстають, стають, ну, дуже гарно піде, рідна маса.